Філія Національної суспільної телерадіокомпанії України. Хмельницька регіональна дирекція Поділля Центр вітає вас на битві шкіл! Сьогодні півфінал, перший півфінал битви шкіл, який відбувається у Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва. Я нагадую, що битва шкіл проходить у рамках концепції «Місто, діти, влада», яка проводиться за сприяння керуючого справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради собі Юлії Сергіївни. Також ми постійно дякуємо за підтримку директору департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Миколаєву Роману Дмитровичу. І, звичайно ж, не можемо не подякувати рецензенту запитань, методисту науково-методичного центру департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Солтис Наталії Іванівні. Дозвольте представити вам учасників першого півфіналу. Отже, команда навчально-виховного комплексу номер 2 «Компас». Капітан команди «Компас», представтесь, будь ласка. Я капітан навчально-виховного комплексу номер 2 команди «Компас». Моє ім'я Шевчук Петро. Шевчук Петро, чому ваша команда називається саме «Компас»? Тому що ми завжди знайдемо вірний шлях. І я думаю, що назва допоможе вам знайти цей вірний шлях до перемоги. А кому хочете подякувати за підготовку до участі у битві шкіл? Ми дуже вдячні вчительці з історії Ястремській Аліні Миколаївні. Також ми дуже вдячні вчителю з права Славському Андрію Віталійовичу. Ще, звичайно, ви вдячні директору школи. Ми хочемо почути ваш девіз. Наш девіз. Ми веселі, ми круті, ми завжди на висоті. Оплески команді «Компас». І наступна дуже сильна команда. Команда Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького «Еврика». Капітан команди, представтесь, будь ласка. Мене звати Андрей Коорест, я капітан команди Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького «Еврика». Хто допомагає вам готуватись? Я знаю, що підготовка вашої команди дуже потужна. Хто цим опікується? Ми дуже вдячні за нашу підготовку до битви шкіл педагогу-організатору Блінової Оксані Володимирівні, також заступнику директора Шмалій Елі Миколаївні і, звісно, директору ратушнику Святославу Петровичу. Що означає назва вашої команди? Видатний фізик Архімед, коли зробив своє відкриття, викликав «Еврика». В перекладі з грецької це означає «знайшов», «відкрив». І в сьогоднішній грі ми сподіваємося, що зможемо знайти відповіді на всі запитання і відкриємо усе, що нам буде потрібно. І хочеться почути девіз вашої команди. Девіз нашої команди – «Відкриємо, знайдемо, переможемо!» Оплески – це дуже сильна команда. Претенденти на перемогу, але все може бути, тому що у битві шкіл нічого завчасно не зрозуміло. Наступна команда – це команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Капітан команди, представтесь, будь ласка. Я капітан команди навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди» Новак Володимир. Чому саме «Діти Феміди»? Ми обрали давньогрецьку богиню Феміду покровителькою, адже вона символізує рівність перед законом та справедливість. Ми хочемо, щоб ця гра була цікава та чесна. Нехай Феміда розсудить нас. Нехай Феміда нас розсудить, і ми обіцяємо, що гра буде чесна і справедлива. Кому хочете подякувати за підготовку? За допомогу у підготовці ми хочемо подякувати вчителя історії правознавства Вог Емі Григорівні, директору школи Оренко Ользі Миколаївні та усьому педагогічному колективу. І девіз команди «Діти Феміди». Діти Феміди, мудрі, безстрашні, діти Феміди, розумні, відважні, діти Феміди, все знають, все зможуть, тому в боротьбі вони переможуть.
Вони переможуть обов'язково, якщо група підтримки буде допомагати команді «Діти Феміди». І четвертий потужний учасник – це команда середньої загальноосвітньої школи номер 25 імені Івана Огієнка, народжені перемагати! Ось це я розумію, група підтримки. Капітан команди, представтесь, будь ласка. Я Донець Івана, капітан команди загальноосвітньої школи перших третіх ступенів імені Івана Огієнка, номер 25. Наша команда має назву «НАТО Свінцери». Що це означає? Народжені перемагати. Чи не занадто це зухвало назвати команду «Народжені перемагати»? Ні, на мою думку, це дійсно описує нас. Ми сьогодні це перевіримо. Хто вам допомагав готуватись? Ми дуже хочемо подякувати вчителям історії, вчителям правознавства, а особливо Федорович Людмилі Сигізмундівній, Шмигарьові Оксані Олексіївні і Круку Євгену Миколаєвичу. І команда, ваш девіз! Ібі Вікторія, ібі Конкордія! А переклад вашого девізу? Там перемога, де злагода! Там перемога, де злагода. Я думаю, що цей девіз підходить і для нашої гри. А наша гра називається «Битва шкіл». Слава Україні! У першому раунді участь беруть всі команди, і після останнього слова запитання ведучого команда повинна підняти руки догори. Тільки тоді ви маєте змогу дати свій варіант відповіді. Після правильного варіанту відповіді один гравець сідає до глядацької зали. Таким чином ми визначаємо рейтинг наших команд. Перше запитання. Яке дерево раніше ставили на Новий рік в Україні? Секунданти. Команда «Еврика», на нашу думку, раніше в Україні ставили сосну. Ні, неправильно. Будь ласка, 25-та школа. Відповідає команда «ЗОШ» номер 25 імені Івана Огієнка, учениця Ірина. Ставили дідок це сніп пшениці, який символізував добробут і злагоду в родині. Це не зовсім правильна відповідь, тому що дідух – це не дерево. Команда «Еврика», на нашу думку, це могла би бути яблуня. Яблуня – ні, неправильно. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди», відповідає Скібінська Тетяна. На нашу думку, це гілочки верби. Близько, але неправильно. 25-та школа, знову версія. Будь ласка. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка. На нашу думку, це вишня. Це вишня і це правильна відповідь! Як звали лиса, який певний час мав синій колір шерсті? Хто був перший, будь ласка? Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Відповідаю я, капітан. Ми вважаємо, що це Микита. Лис Микита, і це правильна відповідь. Ось таке цікаве запитання. На якому полі нічого не росте? 25-та школа. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка, учениця Ірина. Постеля? Ні. Команда «Еврика», гімназія номер 1, можливо, на шаховому полі? На шаховому полі нічого не росте. Назвіть абсолютного чемпіона серед пустель. «Еврика» першими були. Команда «Еврика», відповідає Герасименко Софія. На нашу думку, це Сахара. Сахара, і це цілком правильна відповідь. Який заповідник в Україні був створеним ще у 1898 році? І це був кінець запитання. Хто був перший в нас?
Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка. І наша відповідь – це Асканія Нова. Асканія Нова. Правильна відповідь. Яке число вважалося священним у стародавньому Вавилоні? Компас. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 2, команда Компас. На нашу думку, це 7. 7 неправильно. Команда Еврика, відповідає Герасиманка Софія. На нашу думку, це 13. Неправильно. Далі діти Феміди чи 25-та школа? Хто? Відповідає команда ЗОШ номер 25, і наша думка – це 3. Ні, неправильно. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Ми вважаємо, що це число 6. Невірно. Еврика. Секунданти все визначають. Добре, все. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 2, команда «Компас». На нашу думку, це 9. Ні, невірно. Команда Еврика, можливо, це число «Пі». Тобто 3,14. Ні, неправильно. Так, далі в нас або «Діти Феміди», або 25-та школа. Слідкуйте, секунданти. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Ми вважаємо, що це число 8. Ні, ну ви вже всі цифри і числа перебрали. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 2, команда «Компас». На нашу думку, це 666. Неправильно. Еврика наступні. Ну подумайте, а не просто вгадуйте. Команда магічне Еврика. Число досі. Впливо це число 12. 12! Яку рослину називають коренем життя? Еврика були першими. Команда Еврика, можливо, це картопля. Ні. Хто був другим? Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка, Наві, і наша відповідь – це… Корінь мандрагори, може? Ні. Компас? Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 2, команда Компас. На нашу думку, це женьшень. Женьшень – це правильна відповідь! У батька 6 синів. Кожний син має сестру. Скільки всього дітей у батька? Еврика все ж таки першими були. Команда Еврика, на нашу думку, у батька 7 дітей. 7 дітей у батька. Це правильна відповідь. Назвіть, будь ласка, вид спорту, який називають королевою спорту. Еврика були першими. Команда Еврика, ми вважаємо, що це легка атлетика. Це легка атлетика! Хто шукає позитивне у злочині і негативне у покаранні? От діти Феміди були першими. Це їх спеціалізація. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Ми вважаємо, що це суддя. Ні. Секунданти, так, я теж вважаю, що Еврика були другі. Капітан команди Еврика вважає, що це адвокат. Адвокат! Правильно, і це перемога команди гімназії номер 1. Привітайте її, будь ласка. Команда перемогла у першому раунді. Дивимось на кількість учасників. Отже, команда «Компас» – 5 осіб. Команда «Діти Феміди» – 5 осіб. І… 4 особи, 25-та школа. Команда «Народжені перемагати». Ми можемо впевнено запросити за наші ігрові столи команду «Компас» та команду «Діти Феміди». Ви берете участь у третьому передостанньому раунді. Запрошуємо вас під бурхливі оплески. Розпочинаємо другий раунд битви шкіл, участь у якому беруть команда навчально-виховного комплексу номер 2 «Компас», а також команда навчально-виховного комплексу номер 7
«Діти Феміди». Перше запитання. Весь вік по одній дорозі ходить, а назад не вертається. Час. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди», відповідає Скібінська Тетяна. Ми вважаємо, що це годинник. Годинник – ні, неправильно. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 2, команда «Компас». На нашу думку, це життя. Життя – ні, але хід ваших думок правильний. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди», відповідає Дуниць Каріна. Ми вважаємо, що це вік. Ні. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 2, команда «Компас». На нашу думку, це час. Ні, неправильно. Підказую. Це те, від чого залежить життя на землі. Дитяча загадка. Проявища природи. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди», відповідає Огурцова Діана. Ми вважаємо, що це серце. Серце? Ні, неправильно. Явища природи. Від чого залежить життя на землі? Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 2, команда «Компас». На нашу думку, це пори року. Ні. Пори року теж від нього залежать. Від нього, великого такого. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Ми вважаємо, що це вода. Ні. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 2, команда «Компас». На нашу думку, це сонце. Це сонце! Рахунок 1-0. Назвіть вченого, який побачив наскрізь все людство. Час. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Ми вважаємо, що це Да Вінчі. Ні. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 2, команда «Компас». Відповідає Матвієв Роман. Ваша версія? Ми думаємо, що це Жюль Верн. Жюль Верн, ні, неправильно. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди», відповідає Огурцова Діана. Ми вважаємо, що це може бути Ніколо Макіавеллі. Ні, неправильно. Побачив наскрізь, буквально. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 2, команда «Компас». На нашу думку, це Роберт Гук. Ні. Раз в рік кожного з вас наскрізь дивляться. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Ми вважаємо, що це Іван Полюй. І я навіть не знаю, що робити. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 2, команда «Компас». На нашу думку, це рентген. І я думаю, що обидві команди отримують по одному балу, тому що є в науковому середовищі суперечки. Є версія, що рентген перший відкрив промені, є думка, що Іван Полюй. Я зараховую обидві відповіді як правильні. Яким словом називають поганого художника і поганого футболіста? Час. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Ми вважаємо, що правильно відповідь – Мазило. Мазило, правильно! Продовжуємо. В якій державі 4 державні мови? Час. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Ми вважаємо, що правильна відповідь – Велика Британія. Невірно. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Ми вважаємо, що це Люксембург. Неправильно. А «Компас» думає. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 2, команда «Компас». На нашу думку, це Україна. Ні, неправильно. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Ми вважаємо, що це Швейцарія. Швейцарія! Правильно! Шар
який відіграє значну роль у збереженні на нашій планеті життя, називається час. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 2, команда «Компас». На нашу думку, це озоновий шар. Озоновий шар. Цей хімічний процес називають рудим ворогом металу. Час. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Відповідає Скібінська Тетяна. Ми вважаємо, що це корозія. Корозія. Правильна відповідь. Яке озеро називають українським Байкалом? Час. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Ми вважаємо, що це Світязь. Озеро Світязь – це правильна відповідь. І це перемога! Поаплодуйте, будь ласка, команді «Компас» під бурхливі овації. Ми вас проводжаємо до глядацької зали. Попросимо команду «Діти Феміди» пересісти за жовтий ігровий стіл. Ми розпочинаємо третій раунд битви шкіл, участь у якому беруть переможець другого раунду. Команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». А також команда середньої загальноосвітньої школи номер 25 імені Івана Огієнка, народжені перемагати! Перше запитання. Назвіть вищого керівника міста у містах із магдебурзьким правом. Час. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка «Наві». На нашу думку, це мер. Неправильна відповідь. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Нашу відповідь озвучить Огурцова Діана. Можливо, це міський голова. Ні, неправильно. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка «Наві». На нашу думку, це губернатор. На жаль, невірно. Будь ласка. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка «Наві». І наша відповідь – це… Глава магістрату, як? Так. Глава магістрату. А як його звали? Магістр. Ні. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Ми вважаємо, що це міський уряд. Ні, неправильно. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка «Наві». І відповідь є учень Олег. Я гадаю, що це бурмістр. Бурмістр – це правильна відповідь. Наступне запитання. Назвіть документ 1743 року, у якому було здійснено кодифікацію чинних на лівобережжі норм українського права. Час. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка. І відповідь дає учениця Ірина. Конституція Пилипа Орлика? Неправильно. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Наша відповідь – Переяславська рада. Неправильно. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка «Наві». І відповідь дає учениця Ірина. Як права і вольності війська козацького? Перше слово правильно, а далі, на жаль, ні. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка «Наві». І відповідь дає учень Олег. Може, це права і обов'язки там козака? Ні, неправильно. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка «Наві». Відповідь дає учениця Ірина.
Права людини і громадянина? Неправильно. Відповідає команда навчального виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Ми вважаємо, що це права і вольності козаків. Ні. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка «Наві». І відповідає учениця Ірина. Можливо, це литовські статути? Неправильно. В залі знаєте правильну версію? Частина знає. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Ми вважаємо, що це переяславські статті. Ні, неправильно. Якби от не було секундантів, вже би команди знали правильну відповідь. Відповідає команда ЗОШ номер 25, і наша думка – це права козака? Ні, неправильно. Час майже вийшов, повністю вийшов, і ми слухаємо версію в залі. Права і свобода українського народу? Ні. Права і еліта? Права, за якими судиться малоросійський народ. І ми розіграємо 2 бали. Видатний діяч громадсько-політичного руху на Західній Україні, засновник Русько-Української радикальної партії та письменник. А звати його час. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Ми вважаємо, що це Михайло Грушевський. Неправильно. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка «Наві». Відповідає учень Олег. Іван Котляревський. Ні. Відповідає ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка «Наві». І наша відповідь – це Франко. А звали його як? Іван Франко. Іван Франко. І це правильна відповідь. Назвіть, будь ласка, громадську організацію у Львові, яка була створена шляхом реорганізації літературного товариства, яка тривалий час відігравала роль Української академії наук. Час. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Ми вважаємо, що це Руська трійця. Неправильно. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка «Наві». І наша думка – це просвіта. Невірно. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Ми вважаємо, що це Руський собор. Ні. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Відповідає Урцова Діан. Ми вважаємо, що це можуть бути товариство галицько-католицьких священників. Ні, неправильно. Це наукове товариство. Я вже пів правильної відповіді вам сказав. Якщо ви нічого не знаєте, треба згадувати одну відому особу. Це правила брейн-рингу і битви шкіл також. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка «Наві», учениця Ірина. Можливо, це було Кирило-Мефодіївське братство? Ні. Наукове товариство імені. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка. Так. Команда «Наві». Так. І наша відповідь – це… Можливо, це була імені Кирила Розумовського. Неправильна відповідь. Відповідає команда навчального комплексу номер 7 «Діти Феміди». Ми вважаємо, що це Іван Франко.
Ще раз. Іван Франко, імені Івана Франка. Неправильно. Згадуємо ще раз головне правило битви шкіл. Якщо ви не знаєте, що сказати, треба згадати найпростіше «час вийшов». І в залі хором говоримо «Наукове товариство імені Тараса Григоровича Шевченка». Завжди, якщо ви чогось не знаєте, треба згадувати або Шевченка, або якісь загальновідомі, всім відомі прізвища. Отже, ми розігруємо 2 бали. Як називається бджолинний клей? Час. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка, команда «Наві», і відповіді є учениця Ірина. Можливо, це віск? Ні, неправильно. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка, «Наві», і відповіді є учениця Ірина. Може, це мед? Ні. Я знаю. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка, «Наві». Відповідає учень Олег. Прополіс. Прополіс. І з рахунком 5-0 перемагає команда «Наві» або «Народжені». Перемагати, привітайте її, будь ласка. Починаємо заключний 4-й раунд півфінальної гри битви шкіл, участь у якому беруть переможці 3-го раунду. Команда середньої загальноосвітньої школи номер 25 імені Івана Огієнка, «Наві» або «Народжені» перемагати. А також команда Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького, «Еврика». Перше запитання. Назвіть дату, коли місто Проскурів опинилось під німецькою окупацією в роки Другої світової війни. Час. Команда «Еврика» Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького. Відповідь на це запитання дає учень 6-го Б-класу Колесник Андрій. Німецько-фашистські загарбники окупували Проскурів 9 липня 1941 року. І це правильна відповідь. Ось рецепт приготування блюда, яке називається чолнти. М'ясо, овочі, крупу та квасолю складають в горщик і ставлять ввечері в піч тушкуватися. Їдять на наступний день. Скажіть, а в який день тижня цю страву зазвичай їли? Час. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка, «Наві». Відповідь дає учениця Ірина. Можливо, це неділя? Ні, неправильно. Команда «Еврика», можливо, це понеділок? Невірно. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка, і наша відповідь – це середа. Середа! Це неправильна відповідь! Команда «Еврика», можливо, це була п'ятниця? Ні! Команда «Еврика», можливо, це був вівторок? Вівторок? Невірно! Команда «Еврика», можливо, це був четвер? Невірно! Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка, і наша думка – це вчорашній день. Вчорашній день. Неправильно. Не гадайте, подумайте, чому страва тушкується так довго і їсти її можна лише на наступний день. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка, і наша відповідь – це сьогодні. Сьогодні? Ні, неправильно. Команда «Еврика», можливо, це завтрашній день? Ні!
відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка «Навін» і відповідає учениця Ірина. Можливо, це субота. Поясніть, будь ласка. Тому що субота це вихідний у євреїв, а можливо, це єврейська страва. Це цілком правильна відповідь! Саме цікаве, учасник команди «Наві» сидить і каже «Субота! Субота!» Раз 10 сказала, ніхто її не почув, а вона логіку навіть запитання зрозуміла, уявляєте? Давайте їй поаплодуємо. Магніторезонансне сканування тих, хто піднімався на Еверест, показує, що після сходження на великі висоти у людини на деякий час знижується об'єм мозку. І альпіністи відчувають щось на кшталт короткої «її». Вона присутня також у багатьох латиноамериканських серіалах, що безумовно дає привід для насмішок. Назвіть її час. Команда «Еврика», відповідь дає Герасименко Софія. На нашу думку, це тимчасова втрата пам'яті, тобто амнезія. Правильно! Існує думка, що середньовіччя залишило багато пам'ятників архітектури, але серед них дуже мало пам'яток, датованих 10 століттям. А чому саме так? Час. Відповідає команда ЗОШ номер імені Івана Огієнка «Наві». Відповідь дає учениця Ірина. Саме на цей час припадає період феодальної роздробленості і війн. Тоді освіта і наука не могли розвиватися, і тому пам'яток не залишилося. Темні? Не зовсім. Команда «Еврика», відповідь дає колесник Андрій. З 11 століття почали будувати кам'яні споруди, а до цього кам'яні споруди будували римляни і їхні нащадки. Тобто будували з дерева і всі споруди там знищили. Я так люблю слухати цікаві версії від розумних дітей, але послухайте зараз підказку, уважно. 10 століття люди жили, але боялися, що щось відбудеться в 1000 році. І тому намагалися нічого не будувати. Навіщо його будувати? От. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка «Наві». Відповідь дає учениця Ірина. На цей час припадає період готики, і люди вірили в те, що у 1000 році прийде страшний суд і знищить якби, їхні міста, їхні поселення. Якби, так. Готика тут було явно лишнім. Але хід думок, ви майже сказали правильну відповідь. Будь ласка. Команда «Еврика», відповідь дає колесник Андрій. Ну, на нашу думку, тисячний рік, як і 2000-й, вважали кінцем світу, і, відповідно, люди нічого не будували, щоб нічого не втратити. Кінець світу – це ключове слово! І це правильна відповідь! Майже одразу після того, як ці четверо стали знаменитими, їх почали обвинувачувати у пониженні інтелектуального рівня, зомбуванні і навіть у розбещуванні певної категорії людей. Українська назва цієї четвірки відображає їх повну зовнішню характеристику. Назвіть цю четвірку час. Команда «Еврика», можливо, це був Д'Артаньян і три мушкетери? Ні. На нашу думку, це черепашки-ніндзя. Ні. Українська назва цієї четвірки відображає їх зовнішню характеристику. І це пов'язано із телебаченням. І частина тіла їхнього. Команда «Еврика», можливо, це телепузики? Телепузики, правильно! Шостого травня 1686 року у Москві між Росією і Польсько-Литовським королівством був підписаний вічний мир.
Згідно з ним, поляки назавжди відмовилися від претензій на це місто за одноразову компенсацію. Назвіть це місто. Час. Є. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка Наві. І на нашу думку, це... Це місто Київ. Будьте впевненими. Ви говорите досить невпевнено і вас не чути. Замітку в газеті «Експрес» про відкриття льодового комплексу у Херсоні назвали, перефразувавши відому фразу «Все буде три крапки». Закінчить назву одним словом. Час. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка Наві. На нашу думку, це все буде добре. Все буде добре, але невірно. На нашу думку, так як це реклама льодового комплексу, то це відповідно звучало «все буде холодно». Ні. Відповідає команда ЗОШ номер 5 імені Івана Огієнка Наві. На нашу думку, все буде льод. Ні. Морожено. Команда «Еврика», можливо, це морозиво. Ні. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка Наві. Дає відповідь учениця Ірина. Все буде заморожено? Ні. Давайте послухаємо, уявимо. Правильна версія майже прозвучала. Це буде льодяно. Льодовий комплекс. Там грають в певну гру. Все буде добре. І додати ще одну букву. Все буде добре. Трішечки англійської. І згадати гру, в яку грають на льоду. Можливо, гра, в яку грають на льоду, називається хокей, але без одної букви це слово буде англійською окей, тобто добре. Я хочу почути назву льодовикового комплексу. Назва льодовикового комплексу «Все буде окей». Ні. Відповідає команда ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка. Наві, на нашу думку, все буде айс. Ні. Можливо, назва льодового комплексу «Окей». Ні. Ви вже майже все сказали, все зрозуміли. Було би дуже тривіально, якби назва була комплексу, все буде окей. Все буде хокей, так називається комплекс. І це правильна відповідь! Все буде хокей! Нарешті! З рахунком 5-2 перемагає команда «Еврика». Але це не повинно засмучувати команду «Наві», тому що ви теж берете участь у фінальній битві шкіл. Ми запрошуємо вас сюди. Шикуйтеся, будь ласка, всі учасники битви шкіл. А це сьогоднішні переможці – команда гімназії номер 1 імені Володимира Красицького, команда «Еврика». Команда середньої загальноосвітньої школи номер 25 «Народжені перемагати». Команда навчально-виховного комплексу номер 2 «Компас». А також команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Оплески, оплески, бурхливі оплески. Привітайте всі наші команди. Вони дійсно сьогодні переможці, тому що головне не перемагати, а брати участь. Дві команди, які перемогли у півфіналі, виходять до фіналу битви шкіл. А вже переможець фіналу поїде до Верховної Ради України. Це наше майбутнє, це наші найкращі діти. Майбутнє української нації, яке буде світле, щасливе, здорове та розумне. Ідея битви шкіл належить Тетяні Колісниченко, ведучий Володимир Гула. Нехай вам щастить. До наступних зустрічей в ефірі.